призначити Прусала Леоніда Івановича головою Хмельницької обласної держадміністрації, виконуючи обов'язки президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов. Думаю, що ми з Леонідом Івановичем знайдемо спільну мову, знайдемо точки дотику, будемо співпрацювати. Я як голова обласної ради, він як голова адміністрації, будемо працювати на благо, на розвиток Хмельницької області, будемо, кажуть, співпрацювати дійсно з депутатським корпусом, що на сьогоднішній день дуже важливо, тому що депутати представляють громади, представляють різні точки нашої області, тому співпраця з депутатським корпусом, винесення спільних рішень, які потрібні для громади, для зміни ситуації, для підняття авторитету влади, ми все зробимо для того, щоб це змінити. Дякую. Надаю слово Леоніду Івановичу. Доброго дня, шановні. Перш за все, висловлюю подяку вищому керівництву держави за довіру, висловлюю подяку всім вам, подяку нашій громаді Хмельницької області Майдану за доручену цю нелегку ділянку роботи. Звісно, я не думаю, як каже Іван Ярославович, я переконаний, що ми мусимо налагодити роботу взагалі з органами місцевого самоврядування, співпрацю з обласною радою і з владою міста Хмельницького, тому що багато питань і по створенню комфортних умов для малого середнього бізнесу і багато інших питань. Так само мусимо налагоджувати роботу з громадськістю, адже ми прийшли зараз для того, щоб зробити всі кроки влади відкритими, прозорими, щоб працювати, показувати дійсно реальні якісь результати і по розбудові системи влади, по зміні системи влади, і щоб люди бачили реальні наші кроки, реальні наші справи. Надіюся на плідну співпрацю з усіма структурами, надіюся на вашу підтримку, надіюся на постійний взаємозв'язок із громадськими організаціями, з усіма органами місцевого самоврядування. Дякую.